докладніше про роботу сесії. Поговоримо із Ольгою Герасим'юк, членою української делегації. Пані Олю, вітаємо. Доброго дня, колеги. Так, Ольга Герасим'юк, голова Національної ради України з питань телебачення, радіомовлення, з нами в марафоні «Єдині новини». Пані Олю, сьогодні останній день сесії комісії зі становища жінок ООН, яка відбувається в Нью-Йорку. І ви, як я вже сказав, входите до складу української делегації. Розкажіть, будь ласка, які головні теми підіймалися протягом цієї сесії в ООН і з якими результатами і напрацюваннями ви плануєте повернутися вже в Україну? Сесія присвячена, як ви вже повідомили глядачеві, досягненню рівноправності у цьому світі, який сьогодні є фактично життям у прямому ефірі, так можна сказати, тому що цифрове життя, яке ми сьогодні з вами проживаємо, це фактично і війна в прямому ефірі, яку ми спостерігаємо цілодобово, і усі процеси, які відбуваються в нашому житті. Пам'ятаєте, ми ще зовсім недавно, ми українці любимо все піднімати на глум, на сміх. Часом це нам і допомагає, правда ж, бо світ, кажуть, вижив, бо сміявся. Але ще недавно ми дуже так іронічно сприймали цей заклик про те, що наша країна має жити у смартфоні. Уже сьогодні, між іншим, в цей час, коли ми тут у Нью-Йорку беремо участь у дуже різних розмовах із на дуже різному рівні, бо країни всі мають дуже різний розвиток, на Таймс-сквер величезний сітілайт, гігантський сітілайт рекламує нашу дію. Дію, до якої ми вже звикли в Україні. Жінки, чоловіки, діти, старші люди. А, до речі, навіть тут, в Нью-Йорку, не завжди можна скористатися своїм телефоном, щоб сплатити, наприклад, за послугу, що для нас вже є абсолютно нормою. Тобто я про це говорю для того, щоб ми розуміли, у яких обставинах ми сьогодні взагалі обговорюємо тему рівності, яка є головною на цій сесії. Ну і, звичайно, коли говорити про головні теми, то, безперечно, тема війни. Тема війни, яка вторглася в життя всієї планети. Українська делегація приїхала у потужному складі, і серед нас були три колишні військовополонені. Це була пані Ірина Довгань, всі дуже добре пам'ятають цю жінку, героїчну, мужню жінку, котра, пригадуєте, фотографія якої облетіла весь світ, коли вона була прив'язана до стовпа і її мучили. Вона сьогодні в цій делегації, разом з нею була Анна Ольсен, це морпіх, медикиня, котра також провела півроку у застінках російських, була в полоні. І була Людмила Гусейнова, героїчна, абсолютно волонтерка, яка провела в найстрашнішій донецькій тюрмі, яка зветься ізоляція, 3 роки. Ці жінки приїхали разом з усією делегацією і вразили, я впевнена, усі країни, з якими розмовляли, тому що вони переплавили оцю страшну історію, яка сталася з ними, але і з сотнями, і з тисячами наших людей, не лише жінок. І вони говорили про насильство над чоловіками, над дітьми, над стариками, як зброю, яку використовує сьогодні російська армія проти України. Бо сексуальне насильство, воно, в принципі, в кожній війні фіксуються ці злочини, але вони приїхали сюди говорити про те, що проти України Росія вибрала це як зброю для геноциду України. Це зброя, найдешевша зброя. Чому? Дуже тяжко доводити такі злочини і в мирний час. Дуже тяжко, бо сексуальне насильство, всі, хто стикався з цією темою, знають, наскільки це страшна історія і як люди, ну, неохоче свідчать про злочини, які щодо них були вчинені. А під час війни це використовується масово, і для того, щоб покарати
покарати агресора, покарати насильника, нам потрібно зібрати дуже багато доказів, щоб все це звучало в суді. Ці жінки переплавили в собі, як вони сказали, цю свою особисту трагедію у силу, у зріст. Вони приїхали говорити про це, вони говорять із кожним і кожною, хто постраждав від цього, щоб спонукати їх вийти і розказати про це. А ще головною їхньою метою було закликати світ сьогодні, називати імена тих жінок, дітей, стариків, чоловіків, які цивільних, окрім воєнних, які сьогодні перебувають у тих підвалах страшних і до яких вчиняють такі страшні злочини, про які навіть страшно говорити публічно. Це подвиг цих жінок. І наша делегація... Пані Олю, от якраз про страшно говорити, я вас хочу перепитати. Ви зараз говорите про тему надзвичайно чутливу. І ви пам'ятаєте ті часи, коли активно суспільство обговорювало, як цю тему озвучувати, які терміни вживати, як нам доносити цю страшну правду, в яких словах до світу. І мені от цікаво, як це питання ви розкрили під час сесії ООН, тобто тема вимагає надзвичайно обережного ставлення, можливо, теж до чогось нового дійшли, в який спосіб нам про це говорити? Справді, в Україні всі пам'ятають наші баталії у такому суспільному просторі щодо того, як озвучувати це, бо наші медіа до війни, зараз, до речі, це дуже сильно змінилося, грішили тим, що на цій темі намагалися там дістати собі гарні цифри, ми багато про це говорили в судах у наших українських, до речі, дуже мало вдавалося досягти результату, довести це до кінця, тому що і самі визначення, і сам підхід завжди казали, що це поза рамками закону, що це в площині етики. Так, нібито площина етики – це щось, ну, таке допоміжне. А я хочу сказати, що і тут на сесії, і ми з вами розуміємо сьогодні, наскільки етика сьогодні, в принципі, ключ до вирішення усіх наших болючих проблем. Тому що у цифровому світі, який зараз просто відкрив двері до усього, до приватного життя, до кожної людини в його дім, у його... я хотіла сказати вітальню, але навіть спальню. Цифровий світ зробив нас абсолютно прозорими. І етика вирішує дуже багато речей. Етика зупиняє нас на тому місці, де ми від обговорення проблеми переходимо до образи, до приниження. Бо цифровий світ, він нам дає дуже багато переваг. Ми можемо сьогодні дістати дорогу до будь-якої освіти, поговорити з людиною у будь-якому кінці світу, просто включившись вранці, натиснувши кнопку і обговорити це з ким завгодно. Але цифровий світ так само пустив усі небезпеки до нас. Образи, приниження, переслідування. До речі, на цій сесії говорили про те, що жінки у цифрових платформах у рази більше на собі відчувають оці страшні речі. Булінг, професійне переслідування, жінки публічні, я маю на увазі жінки-парламентарки, жінки-медійниці, жінки-лідерки, вони у цьому світі цифровому зазнають надзвичайної травматизації. Про це, до речі, ми можемо говорити не тільки про Україну, хоча ми з вами свідки, відкрийте Фейсбук сьогодні і прочитайте, та будь-який пост, під яким прочитаєте все те, про що я говорю. Особливо по відношенню до жінок. Коли репутація ділова, чи її доступ до лідерських позицій, дуже легко намагають збити за рахунок просто особистих принижень. На
підставі там віку, на підставі її статі. Ці образи, ну, сьогодні і вчора я слухала жінок із усього світу, і вони, ну, показували ті приклади, які для нас із вами, між іншим, є рутиною. Тому я хочу сказати, що це велика проблема сьогодні і світова, але нам треба обов'язково з цим щось робити, боротися з цим. І сьогодні на сесії сказали, що щоб досягнути гендерного балансу... Звичайно, пані Ольга, вам дякуємо, що вийшли на зв'язок. Ольга Герасим'юк, голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, була на прямому зв'язку.